Людина – це єдина жива істота на планеті, основним способом пересування якої є ходіння на двох ногах. Якби людина жила і плавала в морі, як її найближчі родичі – морські ссавці, кити і дельфіни, або як іхтіандр, то питання про варикоз було б зняте, адже тіло розташовувалося б горизонтально, і венозна кров не поверталася б до правих відділів серця, долаючи значну силу тяжіння. Тому хворобами людини, пов'язаними з прямоходінням або розплатою за цивілізацію і еволюцію, є варикоз, набряки ніг, атеросклероз судин, тромбоз тощо. На сьогоднішній день кожна п'ята жінка і кожен дев'ятий чоловік страждають варикозним розширенням вен. З них кожен четвертий має такі ускладнення, як тромбофлебіт і трофічні виразки. Як же запобігти цим хворобам, аби в майбутньому уникнути лікування складними хірургічними методами? Ефективними засобами для збереження здоров'я вен і запобігання виникнення тромбозів та інших хвороб серцево-судинної системи на сьогоднішній день є спеціальні фітокомплекси, які ще називають венотоніками. Таким фітокомплексом є продукт «Венофіт» від Джерелія. «Венофіт» – це ексклюзивний програмний фітокомплекс, розроблений для активної профілактики варикозного розширення вен та тромбофлебіту. «Венофіт» чинить протитромбічну, антиоксидантну, венотонізуючу, протизапальну, сечогінну, в'яжучу, болезаспокійливу, протисудомну й ранозагоювальну дії. Його особливо рекомендовано застосовувати при набряках ніг та судомах у литках, тобто при перших підозрах на варикоз, з метою попередження його виникнення. Комплекс «Венофіт» – це 60 капсул з ефективним поєднанням трав з лікувальними властивостями, направленими саме на запобігання варикозної хвороби, атеросклерозу та зняття набряків з ніг, усунення судом в литках, профілактику ожиріння та цукрового діабету. «Венофіт» рекомендовано вживати дорослим по 1-2 капсули 2-3 рази на день за 30 хвилин до прийому їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Кожна капсула «Венофіт» містить траву буркуну лікарського, якірці, траву левзеї, стебла чебрецю, плоди кінського каштану, квіти ромашки, корінь лопуха та плоди шипшини. А тепер детальніше про дію кожного фітопомічника. Трава буркуну лікарського – найбільш ефективна при стенокардії, тромбозі коронарних судин. Рекомендована для підвищення тонусу вен, зменшення тяжкості і болю в ногах та нормалізації кровообігу в судинах при варикозі. Якірці чинять антисклеротичну дію, стебла чебрецю – антибактеріальну, спазмолітичну та знеболювальну дії. Заспокійливо діють на центральну нервову систему. Завдяки плодам кінського каштану та плодам шипшини зміцнюються венозні стінки, що в свою чергу зменшує набряклість нижніх кінцівок. Ромашка вважається найбезпечнішою цілющою травою для підвищення загального тонусу судин та вен. А зняти важкість у ногах, зменшити свербіж і сухість шкірних покривів допомагає корінь лопуха. Здорова серцево-судинна система, як відомо, запорука тривалості і високої якості життя. І одним з кроків до поліпшення здоров'я серцево-судинної системи загалом і здорових вен та судин, зокрема, є фітокомплекс «Венофіт» від компанії «Джерелія».